Я вітаю радіослухачів хвилі 100FM і глядачів Чернівецького променю в ефірі «Ластівчине гніздо». Я Богдан Ластівка, і поговоримо сьогодні ми про музику, а саме про такий жанр, який називається шансон. Жанр, який сьогодні не дуже полюбляють в Україні, а саме чому, ми розберемо сьогодні. У Вікіпедії написано російський шансон за аналогією з французьким шансоном. Це збірний термін, яким позначають різні жанри російської музики, тобто блатна пісня, міський романс, військові, емігрантські, деякі естрадні пісні. У російській музичній індустрії термін російський шансон був введений як в 1990 році, по-перше, коли блатна пісня стала звучати на естраді по радіо і телебаченню. Ми поговоримо сьогодні про шансон і про українських виконавців цього музичного жанру, якщо так можна його назвати. У нас в гостях чернівчанин, ну я б навіть сказав не чернівчанин, народився він в Чернівецькій області, зараз він розкаже докладно про себе, це музикант Олег Петрович, він у нас в студії. Олеже, доброго дня. Доброго. Мені дуже приємно, що ти сьогодні зголосився прийти на наш ефір і поговорити на тему музики, тим більше тебе знають широкий загал української публіки, а в Чернівцях тебе знає такий вузький специфічний круг, мабуть, музикантів, які тебе поважають, і прихильники твої, мабуть, тебе зараз бачать по телебаченню і чують по радіо. Олег, ти народився в Новоселиці, наскільки я пам'ятаю. Так, добрий день, дякую, що ви мене запросили. Дуже дякую. Я, по-перше, давно не був в Чернівцях, в Сторожинці, де мої батьки зараз проживають. Ну, в Новоселиці я ще більше не був, бо бабушка з дядушкою померли вже. І мені дуже приємно у вас сьогодні бути в передачі, тому що я гадаю, що мене побачать мої однокурсники по музичному училищу, побачать мої друзі, які зараз в Чернівцях вже поважні люди, які викладають навіть в училищі, ще в деяких закладах. Ти закінчив Чернівецьке музичне училище по класу? По класу фортепіано. Мій педагог Румянцева Тетяна Леонідовна. О, дуже. Я також закінчив Чернівецьке музучилище. Я пам'ятаю нашу з тобою першу таку зустріч на такому майданчику, як Київський палац спорту. Ми з тобою брали участь в міжнародному фестивалі шансону «Пісні, заспівані серцем». Я тоді написав, здається, заключну пісню цього фестивалю, а ти виступив з піснею, коли вона в той час була, ну скажімо, хітом в Україні, і, мабуть, не тільки в Україні, ця пісня «Чотки». Я до сих пір пам'ятаю слова «Ти подари мені чотки, такий шнурок короткий». От, до речі, у мене в руках касета, я знайшов, моя дружина знайшла касету «Олег Петрович, чотки». Я тобі хочу показати і нагадати тобі, що я бережу ту касету, до сих пір вона у мене, хоча зараз вже на касетах майже ніхто нічого не слухає. Як сталося так, що ти почав займатися співом, піснею, почав писати пісні? Ну, по-перше, це альбом «Чотки», це вже трошки діла минувших днів. Я зараз займаюся вже трошки іншим направленням. Випустив зараз україномовний альбом, який буду презентувати на початку осені в Києві. Ну, вже одна пісня, до речі, вже я її виклав і в Ютуб, і в Фейсбук, їду на бусі. Вона трошки вже пішла і в ротацію. А все почалось в Сторожинці, музична школа, батько військовий музикант, трамбоніст, після Німеччини його заслали туди в танковий полк. Сторожинець, якого вже нема цього полку. Бо ж Європа рядишком вже не дозволила. Так, так. Там танки, щоб трималися. Знали, перекинули туди трошки, да, восточних границь. Потім Чернівецьке музучилище. Потім музучилище. Вже писати почав я пісеньки там на три акордіка ще в школі, потім в училищі. В училищі почав, на третій-четвертий курс пішов на фестивалі Мар'яна Ілліча Гаденка, «Доля» такі. Там ще виступали такі теперішні міністри, як Юрій Стесін, ще тоді молодий хлопець, під гітару грав. Ані Лорак, початківець був такий, ну це був 93-й, потім 95-й рік був фестиваль Мозового, де Пономарьов переміг. Там я прийшов до другого туру і не зміг. Ну я тільки туди починав співати. Потім я переїхав в Київ. В Києві я попав в джаз-експромт, такий колектив на 8 чоловік, де співав другим тенором.
Потім була фестиваль Ялта Миколи Петровича Мозгового, Ялта 97, де я переміг, отримав першу премію. Потім 99-й рік був фестиваль імені Володимира Івасюка, він, до речі, тоді в Києві проходив. Там отримав диплом. Потім вже 2003 рік – це фестиваль шансону, де я кон'юнктурно почав займатися шансоном з продюсершою своєю бувшою. Ну, колись жанр шансон був також сприятливий, навіть радіо шансон і доросле радіо. Я не знаю, чи сьогодні, як сьогодні, а наскільки мені відомо, цей формат у нас не дуже сприйнятний, не дуже сприятливий, скажімо так, якщо так можна висловитись. Взагалі у мене інша трошки думка, тому що маніпуляція нашою свідомістю і розуміння шансону, який фактично в перекладі з французькою це просто пісня, і ми знаємо французький шансон, дуже багато виконавців, і історія цього жанру заходить в глибину віків, взагалі вулична пісня. Якщо ми згадаємо Едіт Піаф і згадаємо ряд французьких виконавців, які в той час передавали емоції, передавали думки про життя їх так би мовити. Тобто я взагалі рахую пісню, це не самоціль пісня, а самоціль мистецтво, напевне, і твої те, яким ти засобом користуєшся, щоб висловити ту чи іншу думку. Тобто для мене шансон – це один з музичних форматів, ну, скажімо так, якщо можна сказати, інструментів. І от чомусь російський шансон – це обов'язково повинно бути «Пурга, тюрма, Колима». А це ж не так, в принципі. Як ти вважаєш? Ну, це вже штампи. Це просто так поставили такі штампи, там все звелося до якоїсь там тюремної... І романтики. У нас сьогодні так, якщо чують слово шансон, то це вже все. Це вже, мабуть, ну, не можна це. Тому сьогодні не той час, ми з Росією вже в зовсім в інших відносинах. У нас все поламалось і шансон не можна. А фактично міський романс, пісні про кохання, пісні про життя, пісні про наболілі якісь такі, так, питання і реалізація музиканта, виконавця, якщо він пише вірші в піснях, особливо в шансоні, мені здається, що все ж таки на перше місце ми ставимо слово, тобто вірш. І твоя пісня, тоді ти був Олег Шулявський, я пам'ятаю, в тому форматі, і вона досить була така розкручена. Я не знаю, мабуть, це навіть не тільки завдяки продюсеру твоєму, а завдяки тому, що просто пісня вдалась. Так було. Я знаю, що таке, коли композитор, автор, виконавець пише свою пісню власну, і він її починають через деякий час співати. І вона знайома, і таким чином впізнають виконавця, автора-виконавця. І все ж таки, чому ти полюбив цей формат, цей жанр? Ну, по-перше, в шансоні, швидше за всього, сама пісня більш відома, ніж виконавець. Як правило. Як правило, так. Там грається пісня, але людина... Пісня на слуху, але людина навіть цього виконавця в обличчя ніколи могла не бачити, але пісню вона знає і грають і на якихось вечірках ці пісні, і на якихось весіллях. Тобто, по-перше, якщо пісня гарна, вона піде в народ 100%, це вже перевірено навіть по деяким моїм пісням, така як застольна пісня, це коли московська компанія випустила мій альбом, перевипустила у себе і потім кидала в тираж деякі пісні, які розходились по всьому СНГ. І я знаю, що її співають і по відзивах в інтернеті. Декілька пісень просто пішло в народ, і мені дуже приємно, що коли іноді десь приїжджаю, я взагалі як не співак, і десь в ресторані я чую пісню, або дзвонять мені мої друзі, кажуть: «Олег», тикають мені в трубку, кажуть: послухай, це ж твоя пісня». Ну, це вже приємно. І, в принципі, мені від цього, ну, стає навіть якось більш приємніше, що мене знають пісню, ніж мене. Ну, особисто, я маю на увазі, зачасту, ви знаєте, що телебачення може зробити з людину відому, як у нас є багато артистів наших, українських, які знають в обличчя, але пісні не можуть сказати, ні одної пісні не можуть назвати. Так, буває, дійсно, таке буває. І я, наприклад, таким добрим словом хочу згадати і Гаріка Кричевського, який сам львів'янин, знову ж таки,
і львів'янин, який фактично співає в жанрі російський шансон. Якби тут був з нами Гарік, він би, напевно, більш розказав про те, як у нього починалось. Ну, у нас в гостях ти, тому ми про Гаріка не будемо. Мені дуже подобаються його пісні. Він тоді злетів на початку 90-х, також його пісні відомі, ми знаємо, зараз навіть не можу згадати все, але львів'янин Гарік співав російською тоді, так? Зараз у нас перевернулось все. Сьогодні яким напрямком музичним ти займаєшся, Олег, і взагалі на творчому небосхілі, на творчому фронті, що у тебе? Сьогодні, ну, я, напевно, думаю, що всі знають, що щоб стати артистом відомим, треба ще вкласти в себе гроші, або щоб в тебе вклав гроші, щоб якісь прийшли ефіри, ротації, кліпи. Поки є така, такий вакуум, у нас російських артистів, в принципі, в Україну зараз не пускають, принаймні в Києві бачу, що всі афіші забиті артистами українськими. У багатьох, хто колись вже пішов в небуття як артист, вони зараз повспливали і стараються щось зробити, вийти, зайняти определену нішу. Я вирішив спробувати зробити це також, записав альбом живим составом, повністю живі музиканти, ну, музиканти, барабани живі, не семпли, нічого. Згадав всі свої пісні україномовні, бо я останнім часом не пишу пісні, бо займаюсь трошки іншим, граю музику 70-х років в стилі Deep Purple, кавер-кавер-бенд. Рок повертається, рок, тому що... Zeppelin, так. Але записав альбом своїх пісень, які я записав 10 років назад, 5 років назад, 20, з якими я перемагав. Я думаю, що наші телеглядачі і радіослухачі, безумовно, в найближчому майбутньому почують і побачать 100%, те, що ти робиш, 100%. А ми допоможемо задоволеним, і я з часом би якось... А можливо, б долучився до організації якогось заходу, щоб послухати Олега Петровича в Чернівцях, тим, хто його пам'ятає і хто би хотів його почути сьогодні. І ти торкнувся тільки що питання про сьогоднішню естрадну музику взагалі в Україні. Я не так давно зустрічався з Романом Мідзельським, з директором Палацу України. Він приїжджав з чудовим скрипалем, нашим другом музикантом Василем Попадюком. Роман Недзельський сам дуже хороший музикант, гітарист. І я, наскільки начуваний, дійсно, із-за того, що у нас зараз є заборона на російських виконавців, просто вони не їдуть в Україну, а за виключенням деяких, хто підтримує Україну. Макаревич. Так, я вважаю, що це, в принципі, правильно і це нормально. Але проблема в Палацу України нема такого вагу. Валу глядачів, нема такої зацікавленості і падає планка, як би так мовити, можна сказати, естрадного мистецтва. На першій позиції вийшла патріотична пісня сьогодні, тому що це виклик ситуацію. Так? Ми співаємо про те, про що відбувається, про те, де ми живемо і про стан, в якому сьогодні знаходиться країна. І я, до речі, хочу звернутися, користуючись нагодою, до наших українських виконавців. Друзі, у вас є сьогодні така можливість, є така нагода долучитись і попасти в концертні програми Палацу України. Якщо ви достойні цього і можете це зробити, я впевнений, що вам підуть на зустріч. Сьогодні українська пісня вийшла на перший план все ж таки, і ми повинні розвивати і підтримувати культуру. Я вже неодноразово говорив про те, що колись у Черчилля запитали, він переглядав бюджет Великобританії і каже, а де ж видатки на культуру? А йому кажуть, так зараз же війна. Він каже, так навіщо тоді воювати, якщо ви на культуру не виділяєте якихось грошей? І в тому мені приємно дуже, по-перше, що ти сьогодні в студії, і ми сьогодні говоримо про музику, і я впевнений, що далі піде все в кращий бік, і у нас буде якийсь серйозний розвиток, не тільки московська пісня буде звучати, і тому що завжди Москва це був центр, а Київ це був так між десь, а Чернівці це взагалі периферія, але місто Чернівці
фактично виховала стільки музикантів, виходців з Буковини, з Чернівець. Це важливо. І Олег Петрович, народжений у Новоселиці, або я б тебе назвав жартома там Олег Новоселицький, або Олег Сторожнецький, якби ти співав сьогодні шансон. Але кажуть, що можна шансон співати українською мовою, але формату український шансон, такого просто, такого ярлика немає, ще не придумали його. Наприклад, якщо в Росії називаються частівки, то у нас називають коломийки. Но коломийки є також похабні, а є хороші. Тим не менш, їх пише народ, і народ їх слухає і любить, тому що він є творець цього. Скажи, як сьогодні взагалі з шоу-бізнесом? Ти більш в Києві чи частіше буваєш? Яку ти спостерігаєш картину загальну шоу-бізнесу в Україні сьогодні? Ну, з фінансового боку я бачу, що дуже важко. З творчого боку я бачу, що дуже багато молодих людей, як то кажуть, воспряли духом і почали записувати, писати. Мають надію, що це десь щось прозвучить колись. Але знову ж таки, ця тяганина з, взагалі, там, з радіостанціями київськими, принаймні, дуже сложно. Вони тримають свою марку, і все рівно навіть в Фейсбуці пробігла там куча перепостів було, що українська пісня україномовна. Розумієш, там деякі люди співають, ну, українські зірки співають на російській мові. Але сегмент української мови в піснях є там 4,90, ну, під 5%. Це фактично інформація от бігає зараз по всьому інтернету. 5% радіостанції крутять. Тобто, ну, коли буде 95, тоді ви почуєте дуже багато музики української і зможете собі оприділити, чи той вам подобається, чи той нам не подобається, чи давайте вертати. Друзі, ми продовжимо спілкуватись з нашим буковинцем, який сьогодні працює і живе в Києві, артистом, співаком, композитором Олегом Петровичем. І говоримо ми про музику, зокрема, ми зупинились на шансоні, поговорили про шансон. І взагалі ми говоримо про українську пісню і про стан артистичний стан в Україні, скажімо так. Скажи, будь ласка, Олег, колись ми чуємо там кліпи, от зараз, чи модно зараз, чи знімають кліпи взагалі в Україні, чи є в них певна ротація, чи дають ротацію, чи які зараз розцінки, тому що дехто все ж таки цікавиться, і мені задавали питання, скільки сьогодні коштує кліп. Я прекрасно розумію, розкажи ти з свого боку, як ти це бачиш, і ти зібрався, і я чув, що ти просто зібрався знімати кліп, тому я запитав. Так, ну дивіться, переписуюсь я своїм знайомим в Фейсбуці, в приватній, ну, як в Фейсбуці переписка йде? Так, ну, між собою. Між собою, в лічку, так. Він продакшн має свій, він колись мені там записував пісню. Каже, ми займаємося відео. От виклав відео хлопчика одного. Я його питаю, скільки коштує? Там людина пише, 10 тисяч. Угу. Умовних одиниць. Я там, ого-го. Ну, він, типу, теж, ого-го, а що зробиш? Кажу, хорошо, добре, 10 тисяч далі. Скільки він буде відбивати ці гроші, ця людина, скільки буде відбивати ці гроші, щоб повернути свої гроші і заробити? Тобі ж механізму, якщо нема, наприклад, у мене є 10 тисяч доларів останніх, я вклав в кліп, що далі? Ну так, да, далі немає ніякого руху. Я знаю, що в принципі на таку цифру повинна бути якась ротація на якихось телевізійних каналах. Тоді він вартує. Скажімо, придумати якусь ідею і одною чи двома камерами зняти там при мінімальному технічному забезпеченні. Якщо немає там декорації і якогось складного майданчика, там немає ніяких живих спецефектів, то в принципі це дуже великі гроші на сьогоднішній день, тільки ти назвав. А якщо б сюди входило, наприклад, ротація на двох телевізійних каналах, трьох України, щоб якийсь наш український загал побачив цей кліп і побачив виконавця, я вважаю, що тоді зовсім інша справа. Ну, бачиш, все ж таки я знаю, що кінематограф сьогодні в Україні дуже багато знімали росіяни, російських серіалів. Зараз цього вже нема, здається. Але українське телебачення продовжує крутити російські серіали.
серіали, і кінопродакшн у нас також розкручує, піднімається. Я думаю, що і виробництво кліпів, і виробництво телевізійного продакшн, телевізійних українських програм буде набувати з часом якогось рівня. На якому це взагалі, як ти бачиш своїм оком це, як виконавець-музикант? Ну, дивіться, я взагалі, по-перше, це не я один про це говорю. Зараз ринок переходить фактично в інтернет. Дуже багато, мені теж друзі кажуть, Олег, не треба робити того, не треба робити того. Зараз дуже багато, що вирішує Facebook, YouTube, дуже багато. Можна вкласти $1000 і завдяки YouTube, завдяки ще деяким ресурсам можна набагато більше отримати, чим вкласти $10000 в кліп. І потім, фактично, можна за $10000 зробити 10 відеоряд зробити, образно кажучи, 10. Наприклад, альбом 10 пісень, зробив 10 відеокліпів по $1000, виклав їх в YouTube, і ти получиш більше, ніж ти один кліп зняв за $10000, потім пішов, поніс ще $10000, ти продав там якісь папини там корови, там свині продав. Я розумію, і вклав вже там в канал, який бере у тебе за ефіри. І на виході, знову ж таки, якщо не буде працювати на тебе команда, яка буде тобі робити концерти, знову ж таки, ти ж будеш сидіти, ну прокрутять тебе, узнають тебе, через місяць тебе забудуть, якщо не будеш концертувати. Я навіть спостерігаю те, що ти про Facebook сказав, про цей засіб, як медіа-інформативний, достатньо розкручений у всьому світі. У мене багато є музикантів, достатньо, я не буду, зараз буде некоректно, якщо буду називати прізвище, але дуже багато музикантів є, які сьогодні не мають концертів фактично, або мають дуже мало концертів. І навпаки, невідомі молоді таланти, молоді виконавці, вони завоюють популярність. І навіть невідомі для мене, просто це не мій формат, напевно, не мій стиль музичний, який я чую, але є достатньо потужні молоді виконавці, і вони, я спілкувався з ним, вони кажуть, що вони ніколи не виходили на телеканал як такі офіційно або з ротацією. Колись було таке прислів'я «без ротації нет овацій». Таке дійсно так. Але Facebook сьогодні дуже багато дає, я впевнений. І я чув, що ти зараз працюєш ще паралельно в естрадно-церковому, це училище чи академія зараз? Академія. Разом з Івою Васильовичем Бобулом, нашим другом і нашим чудовим українським співаком. І як сьогодні живе естрадно-церкова академія? Ну, по-перше, я працюю у Івою Васильовича Бобула клавішником. Це ми з ним вже дуже давно. І він мене 2 роки назад запропонував піти в академію, працювати концертмейстером, так як я по фаху я піаніст. Піаніст. Я дав згоду, мені там дуже подобається. Там як кузня наших артистів, дуже багато співачок прийшли цю естрадну церкову академію. І в тому числі наш був помічник. В тому числі і Марічка Яремчук. Марічка, Влад, Влад Боянчук також. Влад Боянчук також, да, закінчив в цьому році. Так. Тобто є, куються кадри українського мистецтва, вокального і не тільки вокального, тому що в естрадно-церковій академії, так які там фахи є направлення? Ну, естрадний вокал, це сегмент музичний, потім там режисура є, є циркові спеціалізовані, як там акробати, тобто, ну, я туди не лізу, вони там на іншому поверсі, у них там потолок дрожить, у них там своє. Але естрада, там дуже потужні викладачі, дуже серйозні поступають туди діти. Навіть зараз пройшли екзамени. Дуже цікаві є хлопчики, дівчатки, не знаю. Навіть хочеться для них щось писати, стати якимось там саунд-продюсером. Так що, друзі, хто любить естраду або цирк, лише не політичний цирк, тому що політичний цирк – це, ну, здається, наші політики, декотрі з них. Ну, а і естрада, будь ласка, естрадно-циркова академія київська чекає вас. Олег, скажи, будь ласка, наостанок, які твої плани на найближче майбутнє зараз і твої побажання нашим радіослухачам і телеглядачам? Плани у мене амбітні плани за невеликі гроші. Зняти кліп, зробити презентацію, пройти ротацію,
а далі працювати по клубах, починати з маленьких площадок. Матеріал для живої команди є, музиканти є, бажання є. І твої побажання нашим телеглядачам і радіослухачам? Мої побажання? Ну, що побажати? Любіть Буковину. Я поїхав звідси давно, але я її, вона в мене в серці, в мене прийшла тут юність моя. І, ну, ностальгія дуже серйозна, так що навіть якщо ви кудись поїхали, то але все рівно, щоб у вас була в серці ваша частинка вашої душі тут, в цьому любимому краю. В нашому чудовому місті. Так. Друзі, у нас в гостях був музикант, буковинець Олег Петрович, якому ми вдячні за те, що прийшли сьогодні до нас на ефір. Олег, бажаю тобі наснаги, творчого такого злету, нового, свіжого і подальших успіхів. Це була програма «Ластівчине гніздо», і я, Богдан Ластівка, прощаюсь з вами, друзі, до нових зустрічей в ефірі. Хай вам щастить!